Вітаю вас на каналі Світ Казок. Астрід Ліндгрен Міо, Мій. Міо Частина друга. Чи зірки слухають, коли ми граємо для них? Другого дня ми знов поїхали до Нонно Спершу ми не могли його знайти, та потім почули його сопілку за пагорком. Він сидів і грав самому собі, а вівці паслися навколо нього. Побачивши нас, він відтолив супілку від уст, сплюнув, засміявся і сказав: Ага, ви знов прийшли. Видно було, що він радий. Ми витягли свої супілки і почали грати втрьох. Виходила така гарна мелодія, що я навіть не міг збагнути, як ми навчилися так чудово грати. Шкода, що ніхто не чує, як ми гарно граємо, сказав я. Трава чує, відповів Ноно. І квітки, і вітер, дерева також чують. Он та плакуча верба, що схилилася над струмком. Та невже? здивувався я. І їм подобається наша гра? Так, дуже подобається, відповів Ноно. Ми довго грали для трави, квіток, вітру і дерев. І все таки я шкодував, що там не було жодної людини, яка послухала б нас. Тоді Ноно сказав Ми можемо піти й заграти моїй бабусі, якщо хочеш. Бабусі, в якої я мешкаю. А вона далеко звідси? спитав я. Далеко, але шлях буде коротший, якщо ми йтимемо і гратимемо, сказав Нуно. «А тож, ніяка дорога не здається довгою, коли йдеш і граєш. Погодився Юм-Юм. Він хотів, щоб ми пішли до бабусі Нонно, і я теж цього хотів. У казках завжди є добрі бабусі, але справжньої живої бабусі я ще ніколи не бачив, хоч, звичайно, їх є багато. Тож мені захотілося побувати в бабусі Нонно. Нам довелося взяти всіх ягнят і овець нонно, та й мого Міраміса вийшла ціла валка. Попереду йшли Юм-Юм, Ноно -но і я, за нами вівця та ягнята, а позаду тюпав міраміс, поволі, наче кале джигун. Ми йшли пагорками і грали. Мабуть, ягнята дивувалися, куди це ми вибрались, але, видно, їм наша виправа подобалась, бо вони весь час бекали і підстрибували навколо нас. Так ми мандрували кілька годин, здолали чимало пагорків. І нарешті прийшли до оселі Нонно. -но. Це теж була така хатина, як у казках, невелика, весела, під солом'яною стріхою, і вся вона тонула у розквітлому буску та ясмині. А тепер мовчіть, ми зробимо бабусі несподіванку, сказав Нонно. -но. Вікно стояло відчинене, і нам чути було, що в хатині хтось порався. Ми поставали рядком біля вікна. Нонно, -но, Юм Юм і я. Раз, два, три, прошепотів Ноно. «Починаємо!» І ми заграли, одностайно заграли таку веселу мелодію, що ягнята, почувши її, не втримались і пішли в танок. У вікні з'явилося ласкаве обличчя старої жінки То й була бабуся Нонно. -но. Вона плеснула руками і сказала, Як ви гарно граєте. Ми довго грали для неї, а вона стояла у вікні і слухала. Вона була стара, як світ, трохи схожа на казкову, але справжня, жива бабуся. Потім ми зайшли до хатини. Бабуся Ноно запитала нас, чи ми голодні, а ми, звичайно, були голодні. Тому вона взяла буханець хліба і відкраїла нам по товстій скипці. То був чорний черствий хліб. Та смачнішого за нього я зроду не їв. Ох, який добрий, сказав я, Ноно. -но. Що це за такий хліб? Хіба він якийсь незвичайний? здивувався Ноно. -но. Ми його просто звемо хлібом і щодня втишуємо ним голод. Міраміс також хотів їсти. Він засунув голову у вікно і стиха заіржав. Ми засміялися, бо і справді то була кумедна картина. Але бабуся Ноно погладила коня по лобі і дала йому теж свого смачного хліба. Потім мені захотілося пити, і я сказав про це Ноно. Ходіть зі мною, відповів він. Ноно повів нас у садок, і там ми побачили чисту криничку. Він занурив у неї дерев'яний цебер, витяг води, і ми заходилися пити просто з нього. Яка ж то була холодна, яка смачна вода. Я зроду не пив такої. Ох, яка добра вода, сказав я, но-но, Що це за така криничка? Хіба вона якась незвичайна? знов здивувався він. Ми її просто звемо криничкою і завжди втамовуємо водою з неї спрагу. Міраміс також хотів пити, і ми дали йому води, тоді напоїли ягнят і овець. Ноно треба було вертатися з отарою на ті пагорки, де ми його зустріли, і він попросив бабусю, щоб вона дала йому плаща, в який він закутувався вночі, коли спав на траві біля своїх овець. Вона принесла брунатного плаща й дала онокові. Я позаздрив, ноно, що він може ночувати на дворі, бо сам я ще ніколи не ночував на дворі. Бенко зі своїм татом і мамою. Інколи їздили за місто на велосипедах і ночували в наметі. Вони ставали табором десь біля чистого лісового струмка і спали в спальних мішках. Венко завжди казав, що кращої ночівлі годі собі навіть уявити, і я йому вірю. Добре тобі, що ти можеш цілу ніч спати на дворі», – сказав я Нонно. -но". Ти теж можеш, відповів він, ходи зі мною. Ні, сказав я. Мій тато король турбуватиметься, коли я не повернусь додому. Я повідомлю нашого пана короля, що ти цієї ночі ночуватимеш на луці, сказала бабуся Нонно. Повідомте й мого тата, попросив Юм-Юм. Гаразд, я повідомлю й садівника, відповіла бабуся. Ми з Юм-Юмом так зраділи, що почали вистрибувати не згірше ягнят. Але бабуся Ноно, зоглядівшись, що ми в самих лише білих сорочках, сказала: Коли впаде роса, вам буде холодно. Вона раптом посмутніла і додала тихим голосом: Я маю ще два плащі. Бабуся підійшла до старовинної скрині, що стояла в кутку кімнати, і витягла з неї червоного і блакитного плаща. Це плащі моїх братів, сказав Ноно. І також посмутнів. А де ж твої брати? спитав я. Їх забрав жорстокий лицар Като, пошепки відповів Нонно. -Но. На ці слова Міраміс за вікном так заіржав, наче його хто вперіщив батогом. Усі ягнята злякано кинулись до своїх матерів, а всі вівці забекали так, наче надійшла їхня остання година. Бабуся Нонно -Но дала мені червоного плаща. А Юм-Юмові – блакитного, а ще дала нонно буханець хліба, що втишує голод, та цбан води з кринички, що втамовує спрагу. І ми подалися назад пагорками, тією самою дорогою, якою прийшли сюди. Мені шкода було братів нонно, а проте я не міг стримати радості, що цієї ночі ночуватиму на луці. Добравшись до того пагорка, де плакуча верба схилялася над струмком, ми зупинились. Нонно сказав, що тут ми влаштуємо собі табір, і ми його влаштували, розпалили вогнище, велике, тепле, яскраве вогнище. Ми посідали навколо нього і заходилися вечеряти хлібом, що втишує голод і водою з кранички, що втамовує спрагу. Впала роса, стемніло, та нам було байдуже. Адже вогнище і присвічувало нам, і гріло нас. Ми загорнулися в плащі і полягали біля теплого жару. Вівці та ягнята й собі повкладалися навколо нас, а Міраміс пасся поблизу. Ми лежали, слухали, як у траві зашелестів вітер і бачили безліч вогнищ у далині, безліч вогнищ у темряві, бо на острові Зелених Лук ночували з отарами багато пастухів. Ми чули, як вони грали серед ночі старовинну мелодію, про яку Нонно казав, що пастухи грають її вже тисячі й тисячі років. Ми лежали собі, дивилися на вогнища і слухали старовинну мелодію, що линула до нас від багатьох пастухів, яких ми не знали, і які грали в темряві для нас. І мені здавалось, що та мелодія кликала кудись якраз мене. На небі мерехтіли зірки, таких великих і таких ясних зірок я ще ніколи не бачив. Я дивився й на них, перевернувся на спину, щільніше закутався в червоний плащ і дивився вгору. І згадав, як ми грали для трави і квіток, для вітру й дерев, і Ноно казав, що їм наша гра подобалася. Для зірок ми не грали, мені було цікаво. Чи зірки теж були б раді, якби ми їм заграли? Я запитав про це ноно, і він відповів, що, звичайно, були браді. Отож ми підвелися там, де лежали навколо вогнища, взяли свої сопілки і заграли для зірок коротенький уривок з мелодії. Колодязь, що ввечері шепоче. Землі Заморської і землі загірної я ще не бачив, та одного дня, коли йшов зі своїм татом королем до трояндового садка, то запитав його, чи можна мені переїхати через міст в ранішньої зорі. Тато король зупинився, взяв моє обличчя в долоні і поважно, ласкаво глянув мені у вічі. Міо, мій, міо, сказав він. У моєму королівстві. Ти можеш їздити куди хочеш, можеш гратися на острові Зелених Лук або поїхати до землі Заморської, чи землі загірної, коли захочеш, можеш податися на схід або на захід, на північ або на південь, куди лише здужує тебе довести міраміс. Але знай є ще країна, що зветься Земля Чужинецька. А хто там живе? спитав я. Лицар като, відповів мій тато король, і по його обличчю ніби майнула темна тінь. Жорстокий лицар като. Коли він вимовив його ім'я, по трояндовому садку ніби промчав лихий вихор. Білі пташки поквапились до своїх гнізд. Жалібник голосно закричав і замахав великими чорними крильми. Багато трояндових квіток миттю зів'яло. Міо, мій, міо, сказав мій тато король, ти для мене найдорожчий, і мені стає важко на серці, коли я думаю про лицаря Като. І тієї миті в срібних тополях заголо ніби від бурі, багато листя з них попадало, і коли воно летіло додолу, здавалося, ніби хтось плакав. Я відчув, що боюся лицаря като страшенно боюся. Якщо вам стає важко на серці, тату, то більше не думайте про нього, мовив я. Ти правду кажеш, відповів він, поки що можна не думати про лицаря като, поки ти ще граєш на сопілці і споруджуєш курені в трояндовому садку. Ми подалися шукати Юм-Юма. Мій тато король мав багато обов'язків, адже його королівство було велике, а однаково завжди знаходив час на мене, ніколи не казав дай мені спокій, я тепер не маю часу. Йому добре було зі мною. Щоранку він брав мене з собою до трояндового садка, показував мені там пташині гнізда, заглядав у наш курінь, учив мене їздити верхи на мірамісі і балакав про все зі мною і з Юм-Юмом. Мені якраз дуже подобалося, що він балакав із Юм-Юмом. так самісінько, як Бенків тато балакав зі мною, і Бенко тоді був дуже задоволений, наче думав, він усе таки мій тато, але мені подобається, що він балакає з тобою. Те саме відчував я, коли мій тато король розмовляв із Юм-Юмом. Але добре, що ми з Юм-Юмом вирушали верхи в далекі мандри, бо якби сиділи вдома. То мій тато король не встигав би порядкувати у своєму великому королівстві. Коли б ми не зникали на цілі дні, він би тільки те й робив, що розважався б і розмовляв зі мною замість пильнувати свої обов'язки. Отож добре, що в мене були Юм-Юм і Міраміс. О мій Міраміс, куди тільки я не їздив на його спині, я ніколи не забуду, як він віз мене вперше через міст в ранішньої зорі. Це було на світанку, коли вартові саме опустили міст після ночі. Шовковиста трава була мокра від роси, і Міраміс замочив свої золоті копита. Про це це йому не заважало. Ми з юм юмом були трохи сонні, бо, збираючись у цю мандрівку, встали дуже рано. Зате вранішнє повітря так бадьорило нас і холодило щоки, що поки ми добрались до лук, сон уже де йдівся. До мосту, в зорі, ми під'їхали саме тоді, як сходило сонце. Ми ступили на міст. А далі ніби помчали по золотих сонячних променях. Міст здіймався так високо над водою, що аж у голові паморочилося, коли ми дивилися вниз. Ми їхали найвищим і найдовшим мостом на світі. Золота грива Міраміса виблискувала на сонці. Сам він мчав усе швидше і швидше і підіймався все вище й вище. Його копита гриміли, мов грім. Яка чудова їзда. Скоро я побачу землю заморську, скоро, скоро. Юм Юме. гукнув я. «Юм-юме! тобі теж так весело, теж так гарно. Враз я замовк, бо помітив, що зараз станеться, станеться щось страшне. Міраміс мчав просто провалля. Міст кінчався, кінчався високо в повітрі. Бо вартові не опустили його до кінця, він не досяг землі заморської, далі зяяло широке провалля. Замість мосту перед нами була моторошна прірва. Ніколи ще мені не було так страшно. Я хотів сказати про це юм юмові, але не зміг. Я шарпнув за вуздечку, спробував зупинити Міраміса, та він не послухав мене. Він шалено заіржав і помчав далі на свою загибель. Тільки копита затупали. Ох, як я боявся. Скоро ми полотиме в провалля, скоро я вже не чутиму стукоту копит, почую ще тільки тривожне іржання Міраміса, коли хвилі зійдуться над його золотою гривою. Я заплющив очі і почав думати про свого тата короля. Копита Міраміса гриміли, мов грім. Раптом вони перестали гриміти. Я тепер чув якийсь інакший звук, наче шурхіт, ніби Міраміс біг по чомусь м'якому. Я розплющив очі і озирнувся довкола. Я побачив, що Міраміс біг у повітрі. О, мій золотогривий кінь міг мчати в повітрі так само легко, як по землі. Якби він захотів, то міг би стрибати через хмари і через зірки. Такого коня, як у мене, більше ніде не було. І ніхто не може уявити собі, як гарно, сидячи в нього на спині, мчати в повітрі і далеко внизу бачити землю заморську, залиту сонячним промінням. «Юм-юме!» – гукнув я. «Юм-юме! Міраміс може перестрибнути хмару. А ти хіба не знав? спитав Юм-Юм, так – Наче Міраміс тільки те й робив, що стрибав через хмари. Ні, звідки ж мені знати, відповів я. Юм юм засміявся і сказав, Як ти ще мало знаєш, Міо?» Ми ще довго мчали так, і Міраміс перестрибував через білі хмари. Ото була їзда, мені аж дух забивало. Та ось настав час спускатися. Міраміс поволі почав знижуватись і нарешті зупинився ми були на землі Заморській. А ось і зелений гайок для твого золотогривого Міраміса, сказав Юм-Юм. Нехай пасеться, а ми тим часом підемо до Їрі. А хто такий їрі? Зараз побачиш, відповів Юм-Юм. І їрі, і його братів та сестер вони мешкають недалечко звідси. Він узяв мене за руку і повів до хатини поблизу, до білої хатини під соломіною стріхою, що теж скидалась на казкову. Важко пояснити, чому вона здавалася на казкову, чи тому, що від неї віяло казкою, чи через старі дерева, що оточували її, чи через квітки в садку, що казково пахли, чи, може, через щось інше. На подвір'ї перед хатиною був круглий колодязь. Мені навіть здалося, що саме через той колодязь хатина Гірі скидалась на казкову, бо таких старих колодязів тепер уже немає. Принаймні я ще ніколи не бачив такого. На цямрині сиділо п'ятеро дітей. Найбільший із них, дуже милий хлопчик, усміхнувся всім обличчям, коли ми підійшли. Я бачив, як ви їхали, сказав він. У вас гарний кінь. Його звати Міраміс. Мовив я, це юм юм, а моє ім'я Міо. І я знаю, відповів хлопчик, мене звати Їрі, а це мої брати і сестри. Він був дуже ласкавий і чемний, і брати і сестри його теж усміхалися нам, усім своїм виглядом показуючи, що вони раді нашій появі. Не те, що на Упленській вулиці, там хлопці на кожного вишкірювали зуби, як вовченята, принаймні на тих, кого добре не знали. Завжди знаходили таких, і з кого знущалися, з ким не хотіли гратися. Найчастіше це був я, тільки Бенко завжди грався зі мною. Верховодив дітьми на Упленській вулиці великий хлопець, що звався Яне. Я не зробив йому нічого поганого, але він, тільки не побачив, що мене, казав Ану, вшивайся звідси, а то так затоплю тобі в пику, що свічки засвітяться. І мені було тоді краще не пробувати гратися з хлопцями в гилки чи в якусь іншу гру, бо всі вони трималися Яне і мовпували його. Бо Яне був великий хлопець. Знаючи, Яне, я дивувався, що зустрів таких чемних дітей, як Юм Юм, Но-Но, Їрі, -Но, його брати і сестри. Ми з Юм-Юмом також посідали на цямрину поряд із Їрі. Я зазирнув у колодязь. Він був дуже глибокий, наче бездонний. Як ви берете з нього воду? спитав я. Ми не беремо з нього води, відповів Єрі. це колодязь не на воду. А на що ж, він зветься колодязь, що шепоче ввечері, пояснив Єрі. Що шепоче? спитав я. Почекай до вечора, і сам усе зрозумієш, сказав Єрі. Ми пробули з Єрі та його братами і сестрами цілий день, гралися під старими деревами. Коли ми зголодніли, сестра Їрі, мінона Нель, побігла до кухні і принесла нам хліба. Це був також хліб, що втишує голод, і мені він дуже сподобався. Я знайшов у траві ложечку, маленьку срібну ложечку, я її показав їрі, і він одразу посмутнів Це ложечка нашої сестрички, сказав він. Міо знайшов ложечку нашої сестрички, гукнув він своїм братам і сестрам. Де ж ваша сестричка? спитав я. Її забрав лицар като, сказав Єрі. жорстокий лицар Като. Коли він вимовив те ім'я, повітря навколо нас стало холодне, мов крижане, високий соняшник миттю зів'яв і всох, а метелики, що літали навкруги, попадали і вже не попідводились. Я знову відчув, що боюся, лицаря като страшенно боюся. Я хотів віддати срібну ложечку Їрі, але він сказав: візьми її собі. Цестричці вона вже не знадобиться, а знайшов її ти. Брати й сестри Єрі заплакали, коли почули, що їхній сестричці вже не знадобиться ложечка, та скоро ми знов почали гратися і перестали думати про сумні речі. Ложечку я сховав до кишені і про неї також перестав думати. Але граючись, я нетерпляче ждав вечора, щоб дізнатися більше про надзвичайний колодязь. Так минув день. Почало смеркатися. Тоді Юрі значуще перезирнувся зі своїми братами і сестрами і сказав Пора! Вони посідали на цямрину колодязя, Юм Юм і я також примостилися біля них. Сидіть якомога тихіше, сказав Юрі. Ми сиділи якомога тихіше. Сутінок між старими деревами ставав дедалі густіший, і хатина, яку він огортав, від того ще більше скидалася на казкову. Вона стояла ніби в прозорому сірому серпанку, не чорному, бо ще тільки смеркалося. Той сірий серпанок якось примарно огортав хатину, дерева, а надто колодязь на цьому рині, якого ми сиділи. Сидіть якомога тихіше, ще раз прошепотів гірі, хоч ми давно вже мовчали. Ми ще трохи посиділи мовчки, між деревами стало ще темніше. Всюди панувала глибока тиша, але з колодязя я нічого не чув. Чи, може, щось почув? А вже ж почув, і з нього раптом долинув шепіт. Десь глибоко в колодязі чувся шепіт і мурмотіння. Якийсь дивний, ні на що не схожий голос нашіптував казки. Казки не схожі на жодні інші, і кращі за всі казки на світі. Я страх, як люблю казки. Тому ліг животом на цям рину, щоб не пропустити жодного слова з того шепоту. Часом голос із колодязя починав співати. І які чудні, невимовно гарні пісні. Що це за такий дивний колодязь? спитав я Гірі. Я знаю про нього тільки одне: що він повний казок і пісень, відповів Гірі. Це колодязь забутих казок і пісень, таких, що їх колись давно розповідали і співали на світі. А потім так само давно забули. Тільки цей колодязь, що шепоче ввечері, пам'ятає їх геть усі. Не знаю, скільки ми сиділи там між деревами геть стемніло, а голос із колодязя долинав усе тихіше й тихіше. Нарешті ми вже його зовсім перестали чути. У зеленому гайку заіржав Міраміс. Видно, хотів нагадати мені, що треба поспішати додому до мого тата короля. До побачення Їрі! до побачення мінононель, до побачення всі, сказав я. До побачення, Міо, до побачення, й Юм відповів Їрі. Приїздіть іще колись. Добре, ми скоро приїдемо, пообіцяв я. Ми привели Міраміса, сіли на нього, і він відразу пустився чвалом. Вже не було так темно, бо на небі зійшов місяць і освітлював дорогу. Зелені гаї, всі притихлі дерева стали, мов срібні, наче тополі в трояндовому садку мого тата короля. Ми під'їхали до мосту в ранішньої зорі, та я його насилу впізнав він цілком змінився, був ніби зітканий зі срібного проміння. Вночі він називається не так, сказав юм юм, коли ми ступили на міст. А як? спитав я. Міст місячного сяйва. Відповів Юм-Юм. Ми їхали мостом місячного сяйва, який вартові мали скоро підняти, і бачили вогнища пастухів острова Зелених Лук, що здалеку здавалися маленькими світлячками. Навколо залягла глибока тиша. Не чути було нічого, лише мірамісові копита стукотіли по мості. В місячному сяйві кінь здавався примарним і мав уже не золоту. А срібну гриву. Я думав про колодязь, що шепотів увечері, і про ті казки, які почув. Одна з них мені особливо сподобалася. Вона починалася так: був собі королевич, і одного разу він сів на коня і поїхав у мандри місячної ночі. Подумати тільки, наче про мене казка, адже я королевич. Ми наближалися до острова Зелених Лук і Мерамісові копита гриміли, мов грім. А я весь час думав про ту казку, вона здавалася мені дуже гарною. Був собі королевич, і одного разу він сів на коня і поїхав у мандри місячної ночі. Він їхав пущею. Коли я ще жив у дядька Сікстена і тітки Едлі. То брав у бібліотеці книжки казок, хоч тітці Едлі це не дуже подобалося. Знов ушпинився в книжку, казала вона. Тому ти такий мершавий, блідий і хирлявий, що не буваєш на дворі, як інші діти. Певно, що я бував на дворі. майже весь час сидів там, але тітка Едля й дядько Сікстен воліли б, щоб я зовсім не приходив до хати. Тож тепер вони, мабуть, раді. Раді, що я вже ніколи не прийду до них. Я тільки вечорами потроху читав і був блідий, не тому я б хотів, щоб тітка Едля побачила, як я тепер виріс і зміцнів, який став рум'яний і здоровий. Я засмаг на сонці і набрався сили, я міг би однією рукою повалити я не, якби опинився на Упленській вулиці. Але все-таки я не повалю його, бо не хочу туди повертатися. Цікаво. Що б сказала тітка Едля, якби почула, що шепоче ввечері колодязь, якби почула, що мені не треба ушниплюватися в книжку, сидіти без сонця і читати казки, а можна бути на свіжому повітрі і однаково чути, скільки завгодно казок. Може, це сподобалося б навіть тітці Едлі, хоч їй ніколи ніщо не подобалося. Ох, аби вона знала, що в країні далекій є колодязь, який нашіптує казки. Був собі королевич, і одного разу він сів на коня й поїхав у мандри місячної ночі. Він їхав Пущею. Так казав колодязь, і ця казка не сходила мені з думки. Мені здавалося, що колодязь хотів висловити щось особливе, що це я королевич, який одного разу їхав Пущею. І що я мушу знову поїхати нею, що колодязь розповідав і співав мені цілий вечір не просто так, а хотів нагадати, що я повинен зробити. Я запитав свого тата короля, чи він знає, де та Пуща. Він, звичайно, знав, де вона. Пуща росте в землі за гірній, сказав він, і голос у нього враз дуже посмутнів. А чого ти питаєш про неї, міо? Мій Міу, я хочу поїхати туди, коли зійде місяць, відповів я. Мій тато король глянув на мене якось дивно. Он як? Уже, мовив він іще сумнішим голосом. Може, ви не хочете, щоб я їхав? спитав я. Може, ви будете тривожитись за мене, коли я поїду в пущу серед ночі? Мій тато король похитав головою. Ні, чого б я мав тривожитись? Ліс, який спокійно спить у місячному сяйві, нікому не хоче зла. Та потім він замовк, схилив голову на руки, і я побачив, що він думає про щось сумне. Я підійшов до нього, обняв його за шию і спробував потішити: Ви хочете, щоб я залишився вдома з вами? Він довго дивився на мене сумними очима. Ні, міо, мі, міо, ти не залишишся. Місяць уже зійшов, і пуща чекає на тебе. Ви справді не будете журитися? спитав я. Не буду, відповів він і погладив мене по голові. Тоді я побіг запитати Юм'юма, юма, чи він не хоче поїхати зі мною в пущу, та не встиг я ступити кілька кроків, як мій тато король погукав: Міо! Мій, міо! Я обернувся. Він простяг до мене руки, я кинувся йому в обійми. Він міцно пригорнув мене до себе і довго не відпускав. Я ж скоро повернуся, сказав я. Повертайся, відповів мій тато король майже пошепки. Я зустрів юм юма перед хатиною в трояндовому садку і розповів йому, що хочу поїхати в Пущу. Он як? Нарешті, мовив Юм-Юм. Я не розумів, Чому мій тато король мовив он як уже, а юм юм он, як нарешті, коли я сказав, що хочу поїхати в Пущу, але мені не хотілося розмірковувати про це. Ти поїдеш зі мною? спитав я. Юм-Юм глибоко зітхнув так, поїду, звичайно, поїду. Ми привели Міраміса, що пася в трояндовому садку, і я сказав йому, що він має вести нас у Пущу. Міраміс затанцював, ніби почув, хто знає, яку приємну новину, і тільки но ми з Юм-Юмом сіли йому на спину, рвонув із місця, мов блискавка. Коли ми виїхали з трояндового садка, я повчув голос свого тата короля. Міо, мій міо! гукав він. Такого сумного голосу, як був тоді в нього, я зроду не чув, але я не міг вернутися назад, не міг. Земля загірна була страшенно далеко. Без такого коня, як Міраміс, ми б туди ніколи не доїхали, не перебралися б через високі гори, що здіймалися майже до самого неба, та для Міраміса вони не були перепоною він ширяв над вершинами, мов птах. Я зволів йому спинитися на найвищій, із них де лежав сніг. Ми, не злазячи з Міраміса, оглянули землю, що розляглася біля підніжжя гір. Там росла пуща, і її осявав місяць. Вона була дуже гарна і зовсім не здавалася небезпечною. Отже, то була правда, що ліс, який спокійно спить у місячному сяйві, нікому не хоче зла. Так мій тато Король казав правду тут усе ласкаве, не тільки люди. Всі ліси і лук, струмки і зелені гайки також ласкаві й нікому не хочуть зла. І ночі тут лагідні й добрі, так само, як дні, і місяць світить так само ласкаво, як сонце. І темрява теж ласкава, ніде ніщо не викликає страху. Лише одного треба було боятися одного однісінького. Зі спини Міраміса я бачив далеко за пущою огорнуту густою темрявою країну. То була незвичайна темрява. На неї не можна було глянути, не здригнувшись. Що то за така моторошна країна? спитав я Юм'юма. умюма. Там починається країна чужинецька, відповів він, це її прикордонні терени. Країна лицаря Като, сказав я, тієї миті Міраміс затремтів, а від гори відірвався величезний камінь і, страхітливо загуркотівши, покотився вниз. Так, лише одного треба було боятися, лицаря Като. Його я боявся, дуже боявся. Але не хотів більше думати про це. Пуща, сказав я Юм-Юмові. пуща, ось куди ми зараз поїдемо. Міраміс заіржав і між горами покотилася гучна луна. Потім він знявся в повітря і поволі полинув у напрямку осяяного місячним світлом лісу біля підніжжя гір. А з того лісу почулися дивні звуки, ніби у відповідь Мірамісові серед ночі заіржала сотня коней. Ми спускалися все нижче й нижче, аж поки Міраміз торкнувся копитами верхівок дерев. Легенько, майже не чутно. Нарешті ми пірнули між кресла та гілля, а це й була пуща. За свій вік я бачив не дуже багато лісів, проте мені здавалося, що більше ніде не було такого, як цей. Пуща приховувала в собі таємницю. Я відчував, що то велика. Незвичайна таємниця, але місячне сяйво прислонювало її, і я не міг про неї дізнатися. Поки що не міг. Дерева шелестіли про цю таємницю, але я не розумів їх. Дерева купалися в місячному сяйві і знали про таємницю, а я нічого не знав. ми почули далекий тупіт копит. Здавалося, що серед ночі біжить сотня коней. І коли Міраміс заіржав, йому відповіло багатоголосе іржання. Ту копит лунав дедалі ближче, іржання ставало ще гучніше, і не встигли ми й охнути, як на нас налетіла сотня білих коней з розмаяними гривами, таких самих, як Міраміс. Міраміс кинувся в табун, і всі коні заходилися гасати вздовж і впоперек по лісовій галявині. Юм-Юм і я зіскочили на землю і стали під деревом, спостерігаючи, як цілий табун білих коней на чолі з Мірамісом шалено вибрикував по галявині в місячному сяйві. Це вони так радіють, сказав Юм-Юм. — А чого вони радіють? спитав я. Того, що Міраміс вернувся додому, відповів юм юм. Ти хіба не знав, що Міраміс жив у пущі? Ні, не знав, відповів я. Як ти ще мало знаєш, Міо, сказав Юм Юм, а як же він опинився в мене? Наш король послав опущу гінця з наказом, щоб один із його білих коней прийшов на острів зелених лук і став твоїм конем. Я дивився на Міраміса, що весело вибрикував у місячному сяйві, і в моє серце закрався неспокій. Як тобі здається, Юм'юме, може, Міраміс невдоволений, що йому довелося стати моїм конем? Може, він хотів би вернутися в пущу? Не встиг я вимовити ці слова, як Міраміс підбіг до мене, поклав голову мені на плече і тихенько заіржав. Бачиш, він воліє бути з тобою, мовив Юм'юм. -Юм. Я зрадів, погладив Міраміса і дав йому грудочку цукру. Він торкнувся м'якеньким носом моєї руки і взяв цукор. Ми поїхали далі пущею, і сотня білих коней подалася за нами. Я відчував, що в повітрі висить таємниця. Про неї знав цілий ліс, кожне дерево, всі зелені липи й осики, що так ласкаво шелестіли над нашими головами, коли ми їхали під ними. Про неї знали білі коні і птахи, що прокинулися від тупоту копит, знали геть усі, крім мене. Йом-йом не перебільшував, коли казав, як ти ще мало знаєш, Міо. Я пустив свого коня в чвал і весь табун побіг чвалом. Ми їхали дуже швидко. Мій червоний плащ зачепився за гіляку. Може, дерево хотіло зупинити мене, може, воно хотіло розповісти мені таємницю? Але я поспішав, я помчав далі, і в моєму плащі зробилася чимала дірка. Раптом серед лісу ми побачили казкову білу хатинку під соломіною стріхою. Навколо неї росли яблуні. Проти місяця білів яблуневий цвіт. Вікно стояло відчинене, і з хатини долинало клацання, наче хтось ткав на ткацькому верстаті. Може, поглянемо, хто там тче? спитав я Юм-Юма. — Погляньмо, погодився Юм-Юм. Ми злізли з коня і пішли стежкою між яблунями до хатини. Ми постукали в двері, і верстат затих. Заходьте, хлоп'ята, озвався чийсь голос. Я так довго чекала на вас. Ми зайшли до кімнати і побачили ткалю за верстатом. Вона ласкаво, привітно кивнула нам головою. Чого ви тчете серед ночі? спитав я. Я чу чарівне полотно, відповіла вона. А його треба ткати вночі. Крізь вікно заглядав місяць, його світло падало на полотно, і воно все мерехтіло. Кращого полотна я зроду не бачив. Казкову тканину й чарівне полотно треба ткати вночі, пояснила ткаля. А з чого ви його тчете, що воно таке гарне? спитав я. Вона не відповіла, а почала знов ткати. Вона клацала лядою. І стиха наспівувала сама собі місячне сяйво, серце червона кров, місячне сяйво, сріблой багрянець, Цвіт яблуневий роблять м'яким, ніжним, як легіт в нічній траві, та жалібник співа свою пісню над лісом. Її тихий одноманітний спів був не дуже гарний. Та коли вона скінчила свою пісню, я почув надвору інший спів, який відразу впізнав: Ткаля правду казала: жалібник співав свою пісню над лісом. Він сидів на вершечку дерева і так співав, що в кожного, хто його чув, серце стискалося стуги. — туги. Чого той жалібник співає? спитав я у ткалі. Вона заплакала. Її сльози, скапаючи на полотно, оберталися в чисті перлини, і полотно ставало ще краще. Чого той жалібник співає? перепитав я. Він співає про мою любу доню, відповіла ткаля і знов заплакала. Він співає про мою любу доню, яку вкрали в мене. Хто вкрав вашу любу доню? спитав я, але відразу ж і сам здогадався, хто той грабіжник. Тому додав ні, не називайте його імені, не називайте. Не назву, бо тоді погасне місяць, відповіла ткаля. Місяць погасне, а білі коні заплачуть кривавими слізьми. Чого ж вони заплачуть кривавими слізьми? спитав я. І з жалю за своїм лошадком, яке теж украдене, відповіла ткаля. Послухай, про що співає жалібник над лісом. Я стояв серед кімнати і слухав крізь відчинене вікно, як на дворі співав жалібник. Він не один вечір співав мені в трояндовому садку, але я не розумів, про що він співає. А тепер раптом зрозумів: він співав про всіх, кого вкрали: про любу доню Ткалі, про братів Нонно і про сестричку Гірі. І про багатьох багатьох інших дітей, яких полонив жорстокий лицар Като і забрав до свого замку. Ось чому люди сумували у своїх хатинах на острові Зелених Лук, і в землі заморській, і в землі загірній. Вони побивалися за дітьми, за своїми вкраденими дітьми, навіть білі коні в пущі мали чого сумувати і плакати кривавими слізьми, тільки ночули ім'я жорстокого грабіжника. Лицар като, як я боявся його, дуже боявся. Та поки я стояв там, у кімнаті, і слухав спів жалібника, зі мною сталося щось дивне, я раптом збагнув, чого поїхав уночі в Пущу. За Пущою починалася прикордонна смуга країни Чужинецької. Саме туди я й хотів потрапити, хотів поїхати туди і стати на герць із лицарем като. Хоч страшенно боявся його, так боявся, що мало не плакав, коли думав, що мені треба зробити. Ткаля знову взялася до своєї праці, вона наспівувала сама собі ту саму одноманітну пісню Місячне сяйво, серце червона кров, і більше не звертала на нас уваги. «Юм-юме», – сказав я якимось зміненим голосом, – «юм-юме». Я зараз поїду в країну Чужинецьку. Я знаю, відповів він. Я вражено глянув на нього як ти можеш знати це? Адже я сам щойно збагнув, що маю поїхати туди. І як ти ще мало знаєш, Міо, мовив юм юм. А ти хіба ти знаєш усе? спитав я. Так, знаю. Я давно знав, що ти поїдеш у країну Чужинецьку, і всі про це знають. Усі знають? Так, відповів Юм Юм. Жалібник знає, ткаля знає, табун білих коней знає, ціла пуща знає, про це шепочуть і дерева, і трава, і яблуні за вікном. Геть усі про це знають. Невже? І кожен пастух на острові Зелених лук знає. Вони ввечері грають про це на своїх сопілках, знає Нонно -но і його бабуся. І Їрі та його брати і сестри, і колодязь, що шепоче ввечері знає, кажу тобі, що знають геть усі. А мій тато король? пошепки спитав я. Твій тато король завжди знав про це, відповів Юм -Юм. І Він хоче, щоб я поїхав? спитав я, і голос у мене затремтів. Так, хоче, відповів Юм-Юм. Він журиться за тобою. А проте хоче, щоб ти поїхав. Але ж я так боюся, я заплакав, бо аж тепер по справжньому відчув, як мені страшно. Я схопив Юм-Юма за руку, я не зважусь на це. Чого мій тато король хоче, щоб поїхав саме я? Туди може поїхати тільки хлопець королівської крові, відповів Юм-Юм. Тільки хлопець королівської крові. А як я загину. Спитав я ще міцніше, стиснувши його руку. Юм-юм нічого не відповів. Однаково мій тато король хоче, щоб я поїхав. Ткаля перестала ткати, і в кімнаті запала тиша. Жалібник також замовк. Листя на деревах завмерло, вітер ущух. Стояла глибока тиша. Юм-юм кивнув головою і ледь чутно сказав. Так. Однаково твій тато король хоче, щоб ти поїхав туди. Мене охопив розпач, я не зважуся поїхати, не зважуся. Юм-Юм мовчав, просто дивився на мене і нічого не казав, зате жалібник знов заспівав, заспівав таку пісню, що в мене серце мало не лопнуло в грудях. Птах співає про мою любу донечку. Сказала ткаля, і з очей у неї знов закапали сльози, що стали на полотні перлинами. Я стиснув кулаки і сказав: «Юм-юме, я їду в країну Чужинецьку. Тієї миті в пощі зашелестів вітер, а жалібник розлігся такими трелями, яких іще не чув жоден ліс на світі. Я знав, що так буде, відповів Юм-Юм. Прощавай, Юмюме, сказав я, відчуваючи, що зараз знов заплачу, прощавай, любий Юмюме. Він ласкаво глянув на мене, і очі його стали геть, наче в Бенка. Тоді ледь усміхнувся і сказав Я їду з тобою. Так, Юм Юм, мій друг, справжній друг. Я страшенно зрадів, що він зголосився поїхати зі мною. Але не хотів, щоб він важив своїм життям, тому сказав: ні, юм Юм-Юме, не треба тобі їхати туди, куди тепер їду я. Я поїду з тобою, ще раз сказав Юм-Юм. Хлопець королівської крові на білому золотогривому коні разом зі своїм єдиним другом. Так сказано, і не можна міняти те, що визначено тисячі й тисячі років тому. Тисячі й тисячі років тому. Підтвердила ткаля. Я пам'ятаю, як про це шепотів вітер надвечір, коли я садила ці яблуні, а це було дуже давно, тисячі тисячі років тому, годину міло, звернулася вона до мене, я полатаю твого плаща. Ткаля відрізала шматок полотна і залатала дірку на плащі, яку я продер, коли їхав лісом. Потім підшила його блискучою тканиною, що легенько і м'яко огорнула мені плечі. Я віддаю свою найкращу тканину тому, хто врятує мою любу доню, сказала ткаля. А ще я дам тобі хлібину, що втишує голод, їж цей хліб ощадливо, бо ти їхатимеш голодними стажками. Вона дала мені хлібину, і я щиро подякував їй. Тоді обернувся до юм'юма і спитав його Тепер ми готові в дорогу? Готові, відповів Юм-Юм. Ми вийшли на двір, пішли стежкою поміж яблунями і сіли на коня. Жалібник розгорнув чорні крила і полетів у напрямку гір. Табун білих коней стояв на місці і дивився нам ослід, коли ми їхали між деревами. Коні не пішли з нами далі. Яблуневий цвіт білів у місячному сяйві, мов сніг, мов сніг. Може, я ніколи більше не побачу прекрасного яблуневого цвіту. Кінець другої частини. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!